Володимир Олександрович сьогодні з 8 ранку на Південному Бузі. Порибалити сюди він приходить за будь-якої погоди. Це, каже, і хобі, і відпочинок. Майже щоразу несе додому свіжу рибу. Штук 15 злопав, окончики, плетечка. Отаке ось. Що літом я викидаю, то зимою підбираю, і все. От така рибалка в нас. Рибалок на Південному Бузі взимку більше, ніж літом. У цю пору саме вони – головні клієнти рятувальників та водолазів. Крижина як так не відколюється, у нас лід відходить від берегів зразу. Но рибалки заходять по досках на лід і приходиться з ними працювати. Ніби як попереджуємо, просимо, щоб не виходили, ну це мало допомагає. Зараз рятувальники спокійні. Товщина льоду понад 35 сантиметрів. Це означає, що на річці безпечно. Поки роботи не дуже багато, працівники рятувальної станції допомагають екологам. Мали показники кисню було в воді, то ми робили лунки і вставляли очерет, щоб було доступ кисню до води. Через те, що рівень кисню у воді скаче, а ще через постійні забруднення річки стоками та промисловими відходами, риби у Південному Бузі в останні роки значно поменшало. Про це говорять досвідчені рибалки. Є багато риби, але якби її не травили, тут би було стільки риби, що як то піску в морі. Побачите, як лід зійде, скільки тут риби дохлої, от піде от на берег, що викине, а та, що останеться на дні. Щоб будуть ті кораки їсти, доїдати, і все. Якщо ще вони живі, остануться. Зараз рівень кисню у Південному Бузі у межах норми, кажуть державні екологічні інспекції. Всередині січня до екологів звернулися хмельничани, скаржилися, що річка поблизу пляжу неприємно пахне. Але зараз немає ні запаху, ні перевищення рівня шкідливих речовин у воді. Так само у нормі і рівень кисню. На час приїзду на місце вже ніякого неприємного запаху ми не відчули. Не було перевищення у відібраних пробах по жодній речовинці. Всі були у межах хронічно допустимих концентрацій. На сьогоднішній день з річкою поки що все добре. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.